Друзі, доброго дня! І у нас з вами сьогодні на огляді новинка для українського ринку. Це індійський міні-трактор від компанії Sonalika Solis 26 Shuttle XL. Це трактор прийшов вперше в Україну такий. Причому у нас були такі з дугою безпеки. Зараз прийшли трактори з заводською кабіною. Для того, щоб нагадати, що таке трактор Solis з кабіною, я нагадаю, що були міні-трактори Solis 26, ось такі у нас раніше, на вузькій колії метровій, але можна ставити розширювач, щоб він був звичайний, 1,25 м. І у нас є трактори зразу з широкою колією, Solis Extra, і на Solis 26 звичайні ми везли раніше кабіни з Турції, ставили під замовлення заводу, вони робились. І на екстри зараз ми веземо теж трактори, кабіни з Турції. Раніше завод на маленькі трактори кабіни не робив, але ось прийшли ці тракторці, шатли 26, і у них вже заводська кабіна. Давайте подивимось, чим він відрізняється від звичайного Solis 26-го. Ну, хто не в курсі, нагадаю, що на ньому встановлений двигун триціліндровий Mitsubishi. Компанія Mitsubishi є співвласник компанії Sonalika, також саме, як і японська компанія Yanmar. І отакий двигунчик триціліндровий Mitsubishi стоїть під капотиком. Також стоїть вся бошевська електроніка на ньому. Оптика німецька. І тепер давайте по кабіні пройдемо. Значить, кабіна заводська на 26-й Solis має рівну підлогу. Раз. По-перше. По-друге, зробили підвісні педалі, підвісний педальний вузел. І завод декларує кабіну як повністю герметичну. І це чудово, бо цей трактор тепер ж можна використовувати в садах заприскувачем, і ви будете себе в ньому почувати дуже комфортно. По самій кабіні. Кабіна класна. Пластик не тарахтить, він м'якенький, він як в гарній іномарці. Педальний вузел, я, як і казав, підвісний. Є підстаканничок для фанатів. До речі, раніше в кабінах їх не було в Solis'ах. Є зарядні розетки для телефону або будь-яких гаджетів, стоїть музон, вентиляція, кондішена, звичайно, в ньому немає. Ще цікава особливість цього трактора – він з реверсом. У нього 9 передач вперед, 9 назад. Куліса у нього з передачами під рукою, понижені, повишені під лівою рукою. Винесли паливний бак зовні, так як у великих солісів тракторів, як у 50-х, 105-х. Ось він тепер зручно заправляється ззовні. Далі, що ще у нього нового? Омивач скла, бачок тепер у нього стоїть ззаду, і це дуже добре. В ньому додали розйомів для причіпної навісної техніки. Тепер їх дві пари. Хто не пам'ятає, то задня навіска у цього трактора піднімає 900 кілограмів. І що ще із цікавого, в інтернеті бачили ви, як наші конкуренти там розповідають, як Solis трахає якийсь там китайський ноунейм трактор. Ну, ви ж люди дорослі, ви розумієте, що Solis конкурує з відомими світовими виробниками, а китайці там преміум-клас закінчується на трьох брендах зазвичай. Їх там всього нічого. Все остальне – це власні бренди і не завжди зрозуміло, з чого зібрані. Що ще хочу наголосити. Коли ви працюєте на цьому тракторі, я на ньому сів проїхався, наша мережа, зараз як їх отримає, вони покатаються, все про них розкажуть. Може, клієнти наші, які куплять,
познімають. Ну, хочу сказати, що в цій кабіні класний огляд на передні коліса. Зручна кабінка, все під рукою і все чотенько. Є, звичайно, обігрів. Це все регулювання оптики світової, стоїть проблісковий маячок жовтенький. Ну, а так, зазвичай, соліс і соліс. Є багато вже тракторів, які у нас були продані 4-5 років тому і дуже гарно себе зарекомендували. Ціну ви дивіться на нашому сайті. Сьогодні-завтра дорахуємо собівартість цієї техніки, сформуємо прайс і посилання під відео на сайт, на розділ «Соліс». Там всі трактора «Соліс» є. Як 26-ті, так і 50-ті, 75-ті і 105-ті. Очікуємо найближчим часом 110-ті, 130-ті «Соліси». Тому цей трактор, мало того, що по Європі йде сімимільними шагами, рве імениті бренди. І що нам приємно, в Україні теж цей трактор вже оцінили, його люблять, його купують. Да, він дорожче китайців, але його і порівнювати з китайцями неможливо. Він просто взагалі інший. Просто клас техніки зовсім інший. На цей міні-трактор ставиться будь-яке навісне обладнання, як на звичайний міні-трактор на 24 кінських сили. Є на нього фронтальні навантажувачі, як глухі, так і щелепні. Є єврорамки під змінну техніку, під віли, під будь-яке там змінне обладнання. Причому все це заводське обладнання. Тому завітайте в Мініагро, особисто помацайте цей трактор, особисто покатайтесь, особисто порівняйте з китайцями або з беушними японцями. І ви все самі зрозумієте. Цей трактор в нагоді не тільки в садах, в теплиці він високуватий буде, його треба брати без кабіни для теплиць. А, наприклад, для комунальщиків або на якісь ферми, де ви якусь худобу вирощуєте, цей трактор просто незамінний. Малий, повороткий, дуже малий розхід палива. Ну, такий просто супер-супер. Ще хочу одне зауважити. Цей трактор чим цікавий? Він з кабіною важить тонну 460 кілограмів. Будь-який китайський трактор на 24 кінських сили важить тонну 200, тонну 300. По суті, у цього трактора без кабіни, у «Соліса», є один мінус. Для обробки землі він легкуватий. Якщо багато обробляти або ґрунт важкий, його вага без кабіни – тонна. З кабіною в цій комплектації він важить тонну 400. Тому він на будь-якому ґрунті працюватиме, аж гай шумітиме. А що до колії? Колію, якщо не підходить вам вузька, або сьогодні вузька потрібна, завтра звичайно широка, то цю колію можна регулювати, є спеціальні підставки, які встановлюються на ступіці, вони в нас є, вони коштують $200 комплект на всі 4 колеса, і ви отримуєте трактор під звичайне міжряддя, таке як більшість культур вирощується. Так що, друзі, лайк, підписка, слідкуйте за нашими новинами, будуть ще цікаві огляди нових солісів, та й взагалі зазвичай слідкуйте, що робить компанія «Мініагро». Ми найбільший імпортер в Україні. У нас власна велика торгівельна мережа по Україні. Ми краще. Лайк, підписка, друзі. До нових зустрічей.